Кім Чен Ін відмовився надати США список своїх ядерних об'єктів, поки з Північної Кореї не знімуть санкції. Про це пише японське видання Йоміурі з посиланням на дипломатичні джерела. За їхніми даними, ще під час зустрічі у Пхеньяні з держсекретарем США Майком Помпео, лідер КНДР заявив, що спочатку обидві країни мають побудувати довірчі відносини, а вже потім розпочати денуклеаризацію Корейського півострова.